Десятий рік поспіль найменші мешканці Харківщини беруть участь у всеукраїнському конкурсі «Податки очима дітей». Отже, 18 переможців з нашого регіону отримали відзнаки та подарунки від співробітників податкової. Я хотів би сказати, що те, що ви робите, те, що ви обращаєтесь до батьків і вчителям, так як ви воспитуєте дітей, те, що ви в даний момент в них вкладаєте, це будущее. Це будущее, да? Щастя нашої країни, щастя нашої жизни. Это то, что мы будем видеть впереди, только позитивные моменты. Також податківці відзначили 10 лауреатів конкурсу, чиї роботи, на думку журі, також заслуговують на увагу. Поздравляю діток з цими победами. Желаю, щоб цих побед було в житті чаще, побед над родителями, побед над собою, досягнень. Очень хочеться большое сказать искреннее спасибо руководителям. Нам, родителям, которые вложили в деток, вот выполнили эту миссию как родители, как руководители, что они все-таки воспитывают деток в хорошие, рисунки у них добрые, хорошие. А если это доброе все у них есть, то будущее налоговой службы, государства Украины есть. Всех вас с праздником, десятилетия нашего праздника и вашего праздника. Вам действительно удач, победы, всего самого доброго. Растите красивыми, добрыми и счастливыми. Добро – единственное достояние, которое никто никого не отнимет никогда. Нагадаю, что участник конкурса боролся за Кремль и Кремль. Все це, звісно, на податкову тематику. Особливий приз здобули мультфільм «Податки очима дітей», який був презентований під час заходу. Завдяки конкурсу зростає податкова культура громадян України з найменших років, кажуть у податковій. Наступного року діти та підлітки також матимуть змогу проявити свою фантазію та творчі здібності, беручи участь вже у 11-му конкурсі «Податки очима дітей».У Дергачівській податковій обслуговується понад 1650 юридичних та 4900 фізичних осіб. Наразі головне завдання інспекції, як і всієї податкової системи України, успішний перехід від фіскального органу до сервісної служби. Задля цього виконується низка заходів. Усовершенствовує систему адміністрування налогів і зборів, внедрення електронних сервісів обслуговування і нових моделей налогового супроводження крупних платежників налогів, стимулювання інвестиційного клімату, рост экономики, создание равных конкурентных условий, справедливое применение действующего законодательства, ограничение возможностей коррупционных проявлений, обеспечение стабильного и ритмичного наполнения бюджета всех уровней. На сегодняшний день налоговая инспекция сделала все для бизнеса. Эти партнерские отношения, прежде всего, зависят от отношения как и плательщиков, так и государственной службы к плательщикам. Мы создали на сегодняшний день 2 сервисных центра по обслуживанию плательщиков, где работают инспектора с 8 и до 8 часов ежедневно, и в субботу в том числе. Поэтому отношение как государства к плательщику, так и плательщика государства – это видно на нашей инспекции. За результатами работы протягом 9 месяцев цього року инспекцию мобилизовано до бюджету країни понад 179,5 миллионов гривень. Державный бюджет отримав понад 83 миллиона гривень. Стабильно на протяжении всего года выполняются задания по наполнению местного бюджета региона. Обеспечено поступление 96,2 миллиона гривен. Это дает возможность реализовать как региональные, так и районные социальные программы, а также провести своевременное финансирование бюджетной сферы. Підвищення платежів до бюджетів, збільшення кількості платників податків, зокрема, і є тим лакмусовим папірцем, який вказує на комфортність ведення бізнесу на Харківщині. Ми не можемо давити на бізнес, тому що у нас тільки партнерські відносини. Надіюсь, що скоро налогова служба буде великим інститутом налогообложения и обслуживания плательщиков. Когда мы научимся обслуживать, а плательщики научатся самостоятельно платить налоги. Наразі 93% платників інспекції сплачують податки добровільно. Тим часом кількість перевірок навіть у порівнянні з минулим роком зменшена вдвічі. Наразі податківці продовжують активно виявляти ризикоорієнтовані підприємства. Багато зусиль податківці приділяють вирішенню проблем виплат зарплатні у конвертах, сплати зароблених коштів нижче за мінімум та заборгованості заробітної плати. Ці проявлення ми бачимо, але не йдемо одразу на підприємства з перевірками, а приглашаємо підприємства на міжвідомчі комісії, в складі якої входять налогова інспекція, управление труда, правоохранительные органы, представители прокуратуры и других государственных ведомств.
проводимо собеседування, ищемо пути исправления ситуації. Активно співпрацюють податківці з платниками під час особистих зустрічей як у стінах податкової, так і на підприємствах району. Дуже плодотворно в цьому плані працюємо з Дергачевською налоговою інспекцією. В першу чергу, це в нашому союзі є постійно діючий консультаційний центр, в котором работает, сюда приходит сотрудник налоговой инспекции, который дает ответы, которые возникают у предпринимателей. Одним из прикладів взаимодействия службы с платниками Дергачевского района є відновлення роботи Івашковського спиртзаводу. Прежде всего, наша работа зависит от наших плательщиков. И хотелось бы сказать, что мы не давили на наши предприятия, а находили определенное взаимопонимание. Вот хотелось бы остановиться на тех проблемных предприятиях, которые 4 года стояли. И мы все сделали для того, чтобы помочь им в определенной мере, для того, чтобы они запустились. Вот хотелось бы остановиться на таком предприятии, как государственное предприятие «Івашковський спиртзавод». З серпня цього року підприємство знов запрацювало. Наразі тут виробляється біоетанол, що використовується у енергозберігаючих технологіях. На підприємстві діє пільгове оподаткування. Налогові льготи при особливо новому производстві, ясно, що допомагають. Все-таки до 2020 года налог на прибыль мы не будем платить. Это пойдет в развитие и реконструкцию производства. Нету акциза. Ясно, что новые нужно поддерживать. И сегодня мы видим уже, очень востребована продукция, она уходит. И мы нормально сегодня себя, как говорится, чувствуем в зарплате и в других вопросах. Також у інспекції є підприємства-платники, які здійснюють свою діяльність на спрощеній системі оподаткування. Здійснюють діяльність на спрощеній системі оподаткування 207 юридичних осіб і 2810 фізичних осіб-підприємців, якими сплачено в поточному році 7 мільйонів 203 тисячі, що більше проти аналогічного періоду минулого року на 2 мільйони 200 тисяч. Збільшилася кількість платників єдиного податку. Нагадаємо, нещодавно за законом з'явилась 5-та та 6-та групи платників цього податку. До 5-ї групи відносяться фізичні особи, підприємці, які в календарному році використовують працю найманих працівників не більше 20 або зовсім їх не використовують, та обсяг доходу не перевищує 20 мільйонів гривень. До 6-ї групи відносяться юридичні особи, які, в яких середньообрікова чисельність працівників в календарному році не перевищує 50 осіб і обсяг доходу не перевищує 20 мільйонів гривень. Але на цьому новації у законодавстві не закінчується. Зараз розглядається законопроект щодо зменшення відсоткової ставки для 5-ї та 6-ї груп. Для 2-ї групи вносяться зміни щодо податкового періоду, календарний рік, замість календарного квартала. Відзначено скасування критерії кількості найманих працівників для 5-ї і 6-ї груп. Також зміна ставки із 7,1% на 5 і відповідно 7%. Окрім цього, податківці проводять роз'яснювальну роботу серед фахівців банків. Заповнення документів при сплаті платежів до бюджету, при здійсненні бюджетного відшкодування ПДВ, при поверненні платежів з бюджету у випадку помилкової сплати або у випадку зайвої сплати тепер робитиметься по-іншому, інформують у податковій. Приказом 817 обусловлено обов'язкове заповнення плательщикам в назначення платежа розрахованих документів слідуючих реквізитів: зірочка, точка з запятою. Трехзначный код вида оплаты, точка с запятой. Список этих кодов оплаты, которые необходимо указывать в платежных документах, перечислен в приложении к приказу 817. Так, при сплаті до нарахованих сум структурними підрозділами податкової треба вказувати види сплати зі 130 по 137. Это зависит от того, какой вид проверки производился и каким структурным подразделением. В случае уплаты плательщикам, по которому возбуждено дело о банкротстве, нужно указывать вид уплаты 117. При уплаті налогового долга указується код 140. Правильне заповнення платіжних документів дозволяє об'єктивно оцінювати фактори, що впливають на повноту заповнення бюджетів усіх рівнів.